Проект створення об'єднаної громади Рівного та навколишніх сіл Квасилова, Корнина, Білої Криниці, Великої Омеляни, Обарова, Шпанова, Великого Житина, Городища, Городка та Тайкурів викликав спротив. Сільські голови, принаймні зараз, не мають наміру ставати частиною Великого Рівного, адже кожен з них має власні землі і бюджет, ділитися якими не поспішають. Біла Криниця заслуговує бути центральним населеним пунктом. На сьогодні Білокриницька територіальна громада потужна, має свою розвинену інфраструктуру. Ми маємо гарне розташування самого населеного пункту повз траси Київ-Чоп. Ми маємо велике забезпечення робочими місцями. Така ж позиція і в інших сільських голів. До того ж, останнє закидають рівненському керівництву і те, що з ними процес об'єднання не обговорюють. Відтак не знають вони і про переваги такої співпраці. Два роки крокує закон про децентралізацію. Якихось конкретних кроків зі сторони міста щодо запрошення нас до міста не відбувалося. Це тільки з засобів масової інформації ми чуємо. Водночас, зважаючи на неминучість створення об'єднаної громади Рівного, керівництво міста вирішило зробити крок назустріч районним сільським радам. Останніх запрошують до співробітництва та переговорів, а з переваг називають залучення додаткових інвестицій, розвиток інфраструктури та підприємництва. Мова поки що не йде де-факто або де-юре навіть так про ОТГ. Да? Мова йде про перший крок, про крок вияв довіри, готовність до взаємодії і, скажімо так, трошки можливо таким образним висловом, ми протягуємо руку дружби громадам населених пунктів з тим, щоб разом вирішувати спільні проблеми. Місто Рівне готове зустрічатися з сільськими головами на тих умовах, які сільські голови зараз бачать, тобто можемо на їхній території, можемо з якимись їхніми там побажаннями. Окрім того, важливо в цьому процесі врахувати позицію і самої громади. Хотілося б, щоб більше до цього процесу долучилися саме мешканці, саме громади сільських рад Рівненського району і, безумовно, міста Рівно. Активісти. Дуже важливо, щоб саме мешканці вирішували, куди їм краще, а не лише депутати чи сільський голова. А ще в Офісі реформ наголошують, об'єднання громад є неминучим. Хіба що невдовзі цей процес із добровільного може стати примусовим. Тетяна Климчук, Сергій Савта та Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».